Співпраця між нашою областю і чеським краєм Височина триває уже 10 років. Офіційне рішення про партнерство було прийнято у 2007-му, а угода про співпрацю підписана буквально через рік. Було також створено благодійний фонд «Віза» під спільні українсько-чеські проекти. Директор цього фонду каже, є певні принципи відбору об'єктів. Об'єкти – це гірські райони, це райони, пов'язані з чеською історією, культурою. І реконструкція садики, школи, в основному це соціальна інфраструктура або інфраструктура, яка повертає нам чеську історію. Загалом за 10-річний період спільно реалізовано понад 80 культурно-освітніх, гуманітарних та інвестиційних програм на суму понад 50 мільйонів гривень. Окрім цього, налагоджена співпраця шкіл та університетів Закарпаття із навчальними закладами краю Височина. Співпрацюють між собою міста, співпрацюють між собою школи напряму. Що ж за нашу ціль було? Тобто дати поштовх, дати іскру, а щоб люди працювали. Цьогоріч до складу делегації увійшли сенатор парламенту Чехії, гетьман краю Височина та члени благодійного фонду «Віза». Найперші гості відвідали Свалявську ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1, побудовану під час Першої Чехословацької республіки. Тут у рамках співпраці замінили вікна і реконструювали систему опалення, що дало змогу поліпшити умови навчання для 570 дітей. Працюємо над тим, у нас вже виготовлено проект, щоб розпочати ремонт покрівлі або даху. Думаємо, сьогодні мене гетьман запевнив, що теж буде докладно зусиль, щоб наша співпраця продовжувалася і ми працювали далі. Юні свалявці залюбки вивчають чеську мову, а вже згодом вони матимуть шанс за бажанням навчатися у вузах Чехії та здобувати європейську освіту. Діти демонстрували гостям знання чеської, розповідали вірші та співали. Мені дуже подобається те, що почалося вивчати мова. Це важливо. Важливо, тому що воно практично допоможе нашим закарпатським дітям вибрати дорогу життя через вузи Чехії. Відтак делегація відправилася в одне із найбільших сіл на Закарпатті – Колочаву. Там вони оглянули проект співпраці «Медичний заклад», спілкувалися з керівництвом місцевої школи, де офіційно викладають чеську мову в рамках навчального плану, та поклали квіти до пам'ятника Івану Ольбрехту. Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Колочава – один із перших проєктів, реалізованих у рамках співпраці. Сьогодні ми побачили, що ФАП функціонує, а працівники медзакладу дуже вдячні за таку допомогу. Сенатор Чехії, який на момент започаткування партнерства був гетьманом краю Височина, каже, намагатимуться робити усе, аби співпраця тривала і надалі. До сьогодні депутати знають все, що зробили, скільки грошей виділено, а тому й не бачать причин для припинення співпраці. До слова, на 2017 рік уже намічено реалізувати більше 10 спільних інвестиційних проєктів загальною кошторисною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Більше про візит іноземних гостей розкажемо у підсумковій програмі «7 днів» 7 травня.